Сьогодні, 13 березня 2020 року, згідно з постановою Кабінету міністра України та спільним наказом ГУНП в Харківській області, комісію, до складу якої входять співробітники управління протидії наркозлочинності, Служби безпеки України, виконавчої служби та інших силових структур, було проведено знищення наркотичних засобів, які вилучені з незаконного обігу, які за рішенням суду підлягають знищенню. Сьогодні знищено приблизно 1000 кілограмів, тобто тонну різноманітних наркотичних засобів та психотропних речовин, а також прекурсорів. Разом з цим було знищено обладнання та різноманітний посуд, які використовуються і використовувались наркозалежними особами або особами, які займались збутом наркотичних речовин.